Тут що, страшно все, да, ззаду? Мішки? Ні, це робоче. Це тут. Це показання. Щоб люди да, бачили, що ми нічого не розкрали, нікуди не продали, це все добро. Знаю, що у вас дуже особлива є своя історія, яка болить, про яку дуже боляче запитувати. Ви хочу, щоб ви пригадали і розповіли нам, з чого почалося у вас кохання, як воно зародилося, як все було. Почалося воно в нас тепер вже по стандарту в 21 столітті з інтернету. Mm-hmm. Ми познайомились в інтернеті з чоловіком. Я перша написала йому, тому що він такий, напевне, встидливий. Він казав, я не знаю, як до тебе підступитися, я боявся, що ти мені дасиш відмову. І я просто написала, що у вас така цікава сторінка, я бачу, ви тут час від часу мені якісь там вподобайки ставите, і ви мені такий цікавий, але я вас якось так і побоюсь, бо якийсь такий брутальний. Боксер? Боксер, так, це все борода, амуніція. І я так, як було, так і написала. І ми почали спілкуватися, і вже через тиждень я почала відправляти перші пакуночки йому, типу, ніби з дому на передову. Він на той час був на базі, він не був на бойових. І через місяць я до нього поїхала, тому що йому там дали коротку якусь, типу, відпустку в 2 дні чи в 3 дні, якось так. І він каже, ну, розумієш, зараз, якщо я поїду на бойові, то мене дуже довго не буде, і ти сама розумієш, може бути всяке. Ну, хлопці завжди це знали, вони ж на війні. І я їду через всю Україну, в Бердянськ, де я ніколи не була. Це абсолютно невідома для мене сторона нашої країни. Невідомо до кого, невідомо куди, але їду, бо ж я на крилах кохання. І скільки вам тоді було років? 28. 28 років було. І, ви знаєте, так приємно зараз згадувати і посміхатися, а не плакати. Бо раніше у всіх інтерв'ю я постійно плакала на цьому етапі, а зараз тепло і приємно згадувати. Я приїхала, я довше їхала, ніж ми там бачились, ми зустрілися, і таке враження, що він мене завжди зустрічав, і я завжди приїжджала, і... Я була дуже закохана, і ми були дуже щасливі, і ми зрозуміли, що ми зробили правильний вибір, і що все, ми тепер будемо завжди. І він 2 червня вже, оце в березні ми познайомились, в квітні ми побачились, в травні ми ще раз побачились, а 2 червня він зробив мені пропозицію, і 23 серпня ми розписалися. У вас був дуже цікавий розпис, я знаю, бачила фотографію, можливо, пропозиція теж була якусь особливою. Ну, пропозиція була на писаному камені в Карпатах. Я, це місце сили, куди я дуже-дуже хотіла поїхати. І ми так вибрали, що його відпустку ми будемо проводити в Карпатах. І ми, я навіть не підозрювала, я не знала до останнього, не розуміла, тому що це так якось спонтанно сталося. Ми собі прийшли на цей писаний камінь, довго йшли, я собі там якісь бутерброди розкладаю, бо ми голодні. І він мене кличе, так якось навіть на краєчок, і каже мені, я не знаю, як це робиться, але я дуже хочу, щоб ти була моєю дружиною. І витягає мені таке просто з кишені колечко. І я не пам'ятаю навіть там, чи я сказала щось, чи нічого, просто його обійняла. І я була дійсно, ну, почувалася так, як я на вершині світу, я найщасливіша. Була на просто на всьому білому світі. Так. І так, у нас був дуже гарний, ну, не розпис, а вже потім вінчання після розпису. У нас розпис був абсолютно звичайний, на якійсь там старій партії, нам бігом дали цих 2 свідоцтва, ми попідписували, і я нічого не хотіла, я хотіла тільки от його прізвище, ніяких гостей, нічого такого. Я просто хотіла вже бути його дружиною, бути одною сім'єю. А вже потім, після того, ми поїхали на Хортицю, на острів, де я одягалася повністю в старовинний стрій. Це ви разом якось вигадали, чи це когось була із вас конкретно? Він запропонував повінчатися на Хортиці, а я вже це адаптувала під себе. Я вишила йому сорочку, щоб було все по-справжньому. Рушник я не вишивала, рушник я взяла просто старовинний, я не надавала цьому ніякого значення такого. Але мені було принципово, щоб сорочка була вишита мною. А собі я підібрала старовинний стрій, там щось не було, я позичала, щоб воно все було в гарному стані. Вінок мені зробила моя дружка справжня. Я була в полтавському строї нареченої.
І всі, хто були, ну, люди, які були присутні, вони теж були в сорочках. Це було дуже гарно, дуже так, така містерія. І там 2 години волхв справжній, слов'янський, рідноїрський проводив над нами цей обряд. Ми ходили з вогниками, нас там ставали на рушник, нас накривали там якимось ще полотном. Це таке було враження, як ніби якийсь фільм, і ти береш в ньому участь, і тебе отак водять, а ти половини не розумієш, але це все дуже гарно. Mm. Так, так. І ми проходили через калинову браму, і там нам воду лили, ми через неї переступали, тому що там багато всього було. Дійсно гарні фотографії, і дуже душевно було, бо цей обряд закінчується потім таким родинним колом, коли люди стають, за руки тримаються, і вони так закручують коло, так всі до пари тісно. І так, це було неймовірно. Ми виходили заміж уже за військового, виходить. Ви так. Знали, що вас може чекати, що таке взагалі бути дружиною військового? Мені здається, це не кожній жінці під силу. Ні. Це не кожній жінці під силу, і я думала, що я знаю, що це таке, але насправді я не знала, тому що такого досвіду в мене ніколи не було. І це, знаєте, приблизно як перший раз мати дитину. Ти думаєш, що ти до цього готова, але насправді ти зовсім не готова. Це не просто, це важко, але... Ну, в цьому є, звісно, свій романтизм, є своя привабливість, це ці такі довгоочікувані зустрічі, яких ти чекаєш, і вони так всі гарно проходять, ти не можеш насолодитися своєю рідною людиною. Але, звісно, це вічний дефіцит уваги, це постійно ти сумуєш, звісно, ти переживаєш. Навіть якщо він на базі, ти переживаєш. Це коли дзвонить телефон, дзвонить, ти відкладаєш все, біжиш, бо ж може він щось там позвонить, скаже. Ти постійно в режимі очікування. Але ну, просто коли ти зважуєш на вагах, що тобі, ну, бути з ним чи бути самі, ти вибираєш, звісно, з ним. Ну і вже так цей формат життя вибирається автоматично. Але я ж сподівалася, як будь-яка жінка, що ну, закінчиться війна, чоловік вернеться, що воно все колись буде нормально, як у всіх. Ось так якось. Давайте пригадаємо, коли от почався вже повномасштабний наступ. Олексій тоді був вдома. Вдома. Угу. Він був вдома, в нього якраз була відпустка, тому що в нас в сина 20 лютого день народження, і він так завжди підлаштовував відпустки, щоб бути вдома в цей час. Ми завжди святкували день народження втрьох. І вже тоді наростало активне хвилювання в інтернеті, в суспільстві, в його цих робочих чатах, які в нього є. І на станом на 20 лютого ЗСУшники вже почали відкликати з відпусток, але НГУ ще не зачіпали. І ми відсвяткували день народження. 21 числа його ніхто не зачіпав, а 22-го йому вже подзвонив командир і наказав негайно повертатися і до 24-го, щоб ти був на базі. Чоловік швиденько взяв квиток, і 23 лютого о 5 ранку він вже сідав на потяг. Я його не проводила на вокзал, бо дитина спала вдома. Ми попрощалися вдома на порозі, я його провела. І це був останній раз, коли я його бачила. І він там дуже довго до Маріуполя їхати добу. І він зійшов 6 ранку в Маріуполі на вокзалі залізничному. І він вже на базу не повернувся, його одразу забрали на бойові, бо вже з 4 ранку нас бомбили. Угу. Так. Поки Олексій був там в Маріуполі, ви якось підтримували зв'язок, наскільки часто це було, що він вам повідомляв, розповідав? Поки ще зв'язок в Маріуполі був мобільний, ми здзвонювалися, він дзвонив, він казав, мені дзвонити не треба, я буду тобі дзвонити сам. І він кілька разів на день телефонував, в нього був дуже піднесений настрій, ми все відбиваємо, бомбимо, все гаразд, не переживай, вони там не дійдуть, не доїдуть. Потім зв'язок зник, там десь, я не пам'ятаю, в 3-х, в 5-х числах якось так. І день чи два його не було на зв'язку. І він мені потім пише в телеграмі, що ми тепер будемо з тобою спілкуватися тут. Я буду тобі писати, ти мені там теж пиши, все, що у вас відбувається. Там, ну, я за вас, там, звісно, що переживаю, чи у вас все тихо, спокійно, не ігноруй сирени. Але ще був такий теж досить піднесений настрій. Він ніколи мені не писав, що він робить кожен день, от, наприклад, там, чи, чим він займався. 10 березня його було поранено. Він отримав поранення в ногу, кульове, кістку не зачепило, і він зліг в шпиталь на 2 тижні.
І він чекав з нетерпінням, коли ж це все в нього загоїться, щоб вже одразу знов бігти на бойові. І десь і він тоді в той час пропав на тиждень часу. Він не виходив на зв'язок, я не знаю, що в нього було з телефоном, він мені знову ж таки не казав. Але на третій день я вже почала наярювати в Азов, тому що, ну, ти то віриш в те, що чоловік твій живий, але ти переживаєш. Мені сказали, що все нормально, живий, здоровий. Ще потім я через день ще раз написала в Азов, а вже через, якби, 17 числа чоловік виходить на зв'язок і каже, що я отримав поранення, тому я не виходив з тобою на контакт. І він пробув десь до 30-го до 29-го, десь отак, в шпиталі березня, а потім знов пішов на бойові, і от, ну, буквально ще тиждень він повоював. І вже, знаєте, вже в другій половині березня в нього не був вже такий оптимістичний настрій, він вже не так писав, як до того. Я пам'ятаю ці його повідомлення, як він писав, що вже, особливо на початку квітня, вже він, ну, видно, починав щось розуміти. Він писав: «Я все, що я хочу, це вижити». Або там: «Я дуже хочу повернутися до вас, я сподіваюся, що я повернуся до вас». І в переддень до того, як все сталося, він своїй матері скидає всі-всі кошти, які були на карті, там якісь останні, от які були, там кілька тисяч, я не пам'ятаю. Я про це не знала, мені вже сказали після загибелі. І, напевне, і добре, тому що якби я здогадалася, я не знаю, як би я це все проживала. І багато хто з них розуміли вже, що, ну, що їм живими звідти не вибратися. Тому що багато хто скидали гроші родичам, хтось писав якісь прощальні повідомлення. Зараз ми коли спілкуємося з родинами. Так. Прямо прощальні повідомлення? Ну, одній матері прийшло повідомлення на День матері. Якось там, напевне, було запрограмовано так там, в Телеграмі чи де. Він його написав десь за місяць приблизно до того, як прийшло повідомлення на День матері. Пише: «Мамо, тато, якщо ви зараз читаєте це повідомлення, скоріш за все, мене вже немає. Вибачте мене за все. Я ні про що не шкодую. Там, я дуже люблю свою країну, і там, привітайте брата з днем народження. І, мама, вітаю тебе з 8, не з 8 травня, а з Днем матері. І, типу, дякую тобі за все, я тебе дуже люблю». Таке було. А Олексій подібного не писав вам такі прямо слова, що... Ні, ніколи. Він мені жодним чином навіть не натякнув на те, що ми можемо не зустрітися, що ми можемо не побачитися. Я до останнього не розуміла. І навіть коли мені повідомили, я й не повірила. Я була впевнена, що це якась помилка, що це, ну, це не він. Не він, і не він, і не він. І це сталося в ніч з 6 на 7 квітня. Обставини загибелі мені невідомі. Сказали, що це все після перемоги, що там щось хлопці, якщо щось розповідали, то це неофіційна інформація. І я його ще шукала серед живих на наступний день. 9 числа мені сказали, мені не одразу повідомила патронатна служба. Мабуть, теж чекали якогось підтвердження. І командир полку, тобто Денис Прокопенко, дав це підтвердження, і вони вже повідомили мені. І я цілий день, 10 квітня, всім його якимось цим побратимам, непобратимам, людям, які виставляли сторіс з ним, писала, що, типу, покажіть мені тих хлопців, дайте мені з ними контакт, хто мені скаже точно, от, ні, це помилка, Льоша живий, він тут біля мене, це щось тобі не те сказали, там переплутали, або тих, кого мені скаже точно, так, я бачив, як він загинув, або там я прикопав його тіло, чи от воно лежить, я це точно тобі підтверджую. Тому що патронатна сидить в Києві, керівництво сиділо на той час в Маріуполі, помилка могла бути однозначно. І всі на це сподівалися, ну, якби, всі родичі на це сподіваються, коли дізнаються таку новину. Ніхто не хоче в це вірити. І під кінець, 10 квітня, під кінець дня, я все ж таки отримала, на жаль, підтвердження цього. Я сконтактувалася з дружиною одного з побратимів чоловіка, і вона мені показала переписку командирів, що Льоха погиб. Так.
Бачила, ви виставляли в соцмережах себе скрини вашої переписки з чоловіком. Там, здається, були якісь останні повідомлення, що він вам писав. Що це було? Я виставляла скрін одної переписки з ним. Це коли він мені давав зворотній зв'язок на наш проєкт «Нескорені». Мені так було приємно, тому що ми фактично ж і для них це робили, для хлопців, щоб вони бачили, за що вони там стоять, що їм є кого берегти, що ми їм дуже вдячні, що їм є кого захищати, що ми їм допомагаємо, як можемо, тому що ми і таким чином і кошти збирали на армію. І він мені написав, що дружина, це боже, це так гарно, я отут комбату показав, він теж в захваті, нам так подобається, ви такі молодці. Це найцінніші слова, які я отримала як відгук за нашу діяльність, за наш проєкт. Цінніших просто бути не може. Просто. А ще один скрін я виставила, це моє прощальне повідомлення, яке я останнє написала 10 квітня, не квітня, а перепрошую, червня. Я йому писала в Телеграм ще до 10 червня. Писала. Звісно, що з кожним днем якось там менше, потім через день, потім через два. І вже коли я зрозуміла, що минуло 2 місяці, тіла нема, він про себе не дається чути. Я знову ж таки далі отримую підтвердження факту його загибелі. І я, напевне, змирилася тоді з цим, якось чи прийняла цей факт. І написала йому прощальне повідомлення і виставила його. Так мені захотілося. І більше я йому не пишу. В нашу переписку. Скажіть, будь ласка, от тіла немає, ви тіла не бачили, ви не поховали чоловіка як належним чином. Що вам обіцяють, що вам кажуть, куди ви звертаєтеся? Я слухаю, що каже патронатна служба Азову. Я вибрала таку тактику, тому що самотужки дуже важко чогось добитися, особливо коли йде все одно активна фаза війни. Це вся територія окупована. Я не знаю, де його тіло, абсолютно, взагалі. Чи воно в бункері, чи в рефрижераторі, чи воно на полі бою, чи воно ніде, чи воно в орків, я не знаю. І патронатна зараз також не готова дати відповідь на це запитання, тому що вони займаються евакуацією тіл, і всі ми сподіваємося, що всі наші хлопці будуть вивезені. Але не все так просто, і багато залежить від країни Ката, яка і збирає ці тіла, і вона їх збирає без розбору і передає їх там, що хочете, передає, і з ними не то, що важко домовитись, з ними просто неможливо домовитись. І тому, коли відбувається чергова евакуація тіл і привозять їх сюди в Київ, ми всі сподіваємося, що є серед них наші хлопці, і ми їх зможемо поховати. Я не знаю, де тіло мого чоловіка, на жаль, я не маю ніякої точки геолокації, де відбулася його загибель. Мені сказали, що все після перемоги. Приїдуть хлопці, вони вам розкажуть, коли ми привеземо тіло. Оце були такі розмови ще в квітні, коли мені тільки повідомили про загибель. Але справа в тому, що зараз 29 серпня, тіла нема. Більша половина хлопців загинула, які мали би приїхати і щось розповісти. Решта в полоні. Невідомо, чи вони живі. І як я маю про це дізнатися? І з кожним днем надія на це тане. 7 числа буде 5 місяців, як загинув мій Льоша. Я прекрасно розумію, як людина при всіх розкладах, як би там те тіло не зберігалося, воно за 5 місяців проходить свій природній процес. Тим більше, якщо воно зберігається в неналежних умовах. Тому я сама навіть не маю відповіді на це запитання. Мало того, що ви переживали і переживаєте досі цей страшенний біль і горе, яке впало на ваші плечі, я бачила, що ви ще й наткнулися на переписку росіян, які писали про вашого чоловіка, страшенні речі. Де ви взагалі її знайшли? І я її знайшла в їхньому телеграм-каналі. Я там туди заходжу дуже-дуже рідко. Або коли я хочу наростити в собі ненависть до них, або коли я там когось шукаю. Це насправді, на превеликий жаль, це єдине джерело будь-якої інформації з тої сторони.
тому що вони туди викладають все, всіх, з окопів, не з окопів. Це дуже тяжко дивитися, це дуже боляче, особливо мені як жінці, яка не переносить біль, яка, ну, якби ми жінки емпатійні, але по-другому дізнатися ніяк. Тільки там, ну, ті, хто, наприклад, от в кого люди пропали безвісті і родичі, вони тільки звідти з цих телеграм-каналів, з їхніх якихось інформаційних джерел можуть про це дізнатись, тільки проходячи оцей біль і переглядаючи оці всі жахливі фотографії. І я там знайшла так фотографію мого чоловіка. Слава Богу, це не понівечене тіло, це просто його фотографія, яку я ж колись виклала. Вони насправді безтолкові настільки, що вони нічого не знають. Вони просто мають якихось своїх цих людішек, які по нашим, ну, от, наприклад, по нашим постам, по нашим групам вони збирають інформацію і там викладають, просто перекручують це все. Вони не знають, як загинув мій чоловік. Я просто читаю їхню цю інформацію, я розумію, що вони нічого не знають. Я знаю хоча б приблизно, мені щось там десь побратими казали. Вони нічого не розуміють. Вони просто, от, ну, це психологічний тиск на таких, як я, на родичів, щоб ми їх боялися, щоб ми перед ними ставали на коліна, і щоб ми бігом піднімали руки і боялися того, що ніби зі всіма буде так, як от, на, подивися, це з твоїм чоловіком сталося. Нічого з того, що вони там написали, це не є правда, хоча це дуже неприємно читати, тому що це є знущання і це є плюндрування пам'яті про мого чоловіка. Але я їм не дам цього зробити. І я зроблю все, щоб пам'ять про мого чоловіка жила і про решту хлопців. І ми всі маємо це робити. І вони хай собі пишуть, що хочуть. Це єдине, що їм залишається. Ви якось реагували на те? Ні, ні, я ніяк не реагувала, тому що я тільки наштовхнувся на агресію, на цькування. Вони знайдуть мене в соцмережах. Вони, в принципі, і так знайшли, бо вони знають, як мене звати, як мою дитину звати. Був момент, коли я злякалася за себе, за дитину, бо захистити мене вже з дитиною нема кому, мого чоловіка немає. Я залишилася сама. Але я знаю, що є хлопці, які їх сюди не пустять. Вони мені пообіцяли, це побратими чоловіка, і вони якісь тьми ляжуть, але вони їх далі не пустять. Вже так не буде. Вони вже не захоплять ні сантиметра. Це правда. І ви знаєте, просто справа в тому, що якщо не приведе Господь, я навіть не хочу про це думати, мені не вдасться все ж таки поховати от ні стілечки від свого чоловіка. Оце їхнє повідомлення, що вони його ліквідували. Це єдиний доказ того, що все ж таки мій чоловік загинув. І та сторона це визнає. І я це зберегла в себе там, ну, в телефоні, для того, щоб, ну, в разі чого це можливо там прикріпити до якоїсь справи. Тому що я не знаю теж, як обернеться ситуація з документами. Тут такий складний зараз час. І я познаходила там хлопців моїх вдів, з якими я знайшла в тому телеграм-каналі ще одного свого знайомого. Я не знала, що він загинув. І, ну, принаймні так, я хоча б бачу якусь ситуацію, тому що ми ж теж не все знаємо, наша сторона. І, ну, на жаль, от тільки так ми можемо щось дізнатися. Реагувати сенсу нема ніякого, їх просто треба добивати ось і все. Вашому Назару 3, здається, так? Mm. Як ви пояснили? Ой, я спочатку придумала йому історію про те, що наш тато супергерой став, і він тепер працює на небі, він не зможе до нас приїжджати, але він буде прилітати. Ну, тільки тоді, коли ти спиш, або коли нас немає вдома. І коли я виклала пост про те, що чоловік загинув, на нас посипалися увага, турбота зі сторони інших людей, абсолютно чужих. І Назару почало приходити багато подарунків, там якісь машинки, книжечки, смаколики. Це все ставилося на підвіконник, коли дитина не бачила. І це все було від тата. Все. Всі подарунки від тата. Бач, тато прилетів, на підвіконнику тобі залишив. І в тата тепер суперважливе завдання. Він відганяє негідників від нас, він відганяє ці бомби, які на нас летять, тато нас захищає. І в тата великі крила, дуже важкі, це не кожен може справитися з цим завданням. І так ми з цією історією довгий час були, поки я не наважилася йому сказати, що тато, наш тато помер. Але він маленький, і він не до кінця це зрозумів, і якось там
по-своєму це інтерпретував. Чи не женята такі коротенькі? Але ти кльові. Він мені каже: ти знаєш, мам, наш тато помер. І він от зараз він починає мені оце видавати. Воно з нього йде. Я кажу: ти хочеш про це поговорити? Він каже: ну так, тобі сумно. Так, мені сумно. І я, мабуть, буду шукати дитячого психолога, який допоможе йому це прожити. Але, знаєте, як би ми не хотіли вберегти наших дітей від болю цієї втрати, ми не можемо цього зробити. Тому що є дітки, які старші, і їм вже ця історія не зайде, і їм доводиться казати прямо так, як є. І ти хочеш зробити все, щоб твоя дитина не проживала цього болю, який ти знаєш, який він. І тут ми безсилі. Ти от сидиш, ти дивишся на свою дитину, як вона плаче, як її болить, і ти нічого з цим не можеш зробити. Ти просто можеш сидіти і підтримувати її, і ви разом це проходите. Це найжахливіший момент, мені здається. Я дуже співчуваю цим дружинам, в яких діти старші, які... От воно дитина, але проживає воно все по-дорослому, розумієте? От перші місяці, можливо, хтось з вами був постійно, вас підтримував? Ні. Ви самі завжди? Я нікого не хотіла бачити, особливо, коли тільки-тільки я дізналася. Я настільки нікого не хотіла бачити, що я просто закривалася в хаті. Я дитину віддавала в садочок, в вихідні це до родичів кудись. І родичі мене просили залишатися, а я відмовлялася, бо я хотіла бути сама. Мені хотілося плакати, страждати, пропускати цей біль через себе. Я не хотіла від цього болю втікати. І я і зараз вважаю, що біль треба проживати так само, як і радість, і щастя. Це твій стан, який ти маєш пропустити через себе. Це боляче. Але ти по-другому втрату не проживеш. Вона просто застрягне. І, наприклад, якби я не прожила це тоді, мене би зараз накрило. І я вважаю, що я досить швидко оговталася і адаптувалася. І зараз буває мене накриває, але це вже зовсім не з такими об'ємами. І це саме тому, що тоді я... Все зробила правильно. Дитина цього не бачила. Я зробила все, щоб він цього не бачив. Я коли вже його забрала з садочка, я розуміла, що все, плакати не можна до наступного ранку, поки я його не відведу. Він лягав вночі спати, я плакала. Далі, бо це просто неможливо не плакати. Воно з тебе лізе і лізе і лізе. І ти взагалі не розумієш, як воно має бути далі. А зараз просто вже ти хочеш, не хочеш, ти адаптовуєшся. Життя тебе якось воно тебе розставляє, ставить тебе на якісь місця, ти займаєшся якоюсь діяльністю, ти щось робиш і так. Чесно, я якби просто йшла в вулицю і побачила вас, як ви йдете мені на зустріч, сукенці, такі собі. Ніколи би не подумала. Я би ніколи не подумала, скільки у вас сили є, от чесно. А я думала, ви б ніколи не подумали, що це йде вдова. В якої це таке... воно і передбачає собою те, що ви сильна, ви вдова вже, і ви це прийняли, ви це переживаєте досі. І тому я кажу, що я б ніколи не подумала, що просто в жінці може бути стільки сили. Це... Ви розумієте, просто вибору не маєш насправді. Ти ж не стоїш перед вибором, тобі бути вдовою чи тобі не бути вдовою, це зберегти чоловіка. Ніхто нам цього вибору не дав. Нас просто... закинули в нові умови, і от живи з цим. Все, вчися собі, як хочеш, пояснюй дитині, як хочеш, шукай свій дім, де хочеш. Слава Богу, я не переселенка, а всі ці мої дівчата, в основному 90%, це молоді жінки, вдови з дітьми тепер, напівсиротами. І вони переселенки, вони не просто переселенки, в них дому немає, їм нема куди вертатися. Все зруйновано, знищено. Все. Дбай про себе сама, про дитину дбай сама, рішення приймай сама, радитись нема з ким. Все, живи тепер як хочеш, будь ласка, все. Твоє життя, ми не вибирали цього. Ми не хотіли, дякуємо, нам не треба. Дайте нам, будь ласка, назад те, що було. І ти не маєш права розкисати, бо в тебе є твоя маленька людина, малесенька, яка від тебе залежна на 100%. Він собі нічого не зробить, він себе не покупає, не нагодує, вдійниться, не вдійниться, він нічого не може зробити. Ти не маєш права так просто лягти і помирати. Як би тобі цього не хотілося в перші дні, тижні і місяці? Ти маєш встати, приготувати їсти, і ти маєш його порадувати, тому що в нього вже забрали тата.
якщо ти зараз сама в нього забереш матір, з ким він залишиться? Якщо ти там в депресію впадеш, і ні одна з нас так не впала в цей стан. Кожна з нас тримається. Це з тих тільки, кого я знаю. І ти його радуєш, і тобі треба його завести на батути, і тобі треба його завести там на якийсь, не знаю, на піцу, в кафе, куди він хоче, тобі треба йому машинку купити, зайти в той магазин, адекватно розрахуватися, без сліз, без цих ридань, бо кому це треба насправді? І життя тебе просто отак от штовхає вперед, от воно йде, або перед себе штовхає тебе, ти насправді ти не маєш цього вибору. Ти просто змушена максимально адаптуватися до нових умов, і все. Ми зараз в вашому такому невеличкому приміщенні. Ви багато тут часу проводите? Тут у вас стільки гуманітарки, стільки всяких речей, їжі і так далі. Розкажіть про це, як ви до цього прийшли і чи багато часу тут проводите? Раніше багато. Раніше я кожного дня тут бувала, і там то по півдня, то по цілому дню. Але зараз моя робота трошечки змінила свій фокус. Я це називаю зв'язки з громадськістю. Я більше спілкуюся з тими людьми, які хочуть допомогти. Їх насправді, слава Богу, дуже багато. І я, дякувати Богу, я нічого не прошу. От прям, будь ласка, дайте, дуже треба. Люди самі дуже багато чого пропонують. І мені це надзвичайно приємно, що свідомість людей настільки велика, що вони розуміють, що вони можуть подякувати героям в такий спосіб, от, щоб подбати про родини. І це зараз вже все так, можна сказати, розрослося. Слава Богу, цього достатньо на наших 24 родини. І навіть ми можемо ще точково просто комусь разово допомагати, і всім всього вистачає. А починалося все з оцього маленького куточку, де тут була зібрана побутова хімія, яка приїхала з Тернополя бусом від моєї сестрички. Вона там в Тернополі волонтерить, і вона каже: слухай, що ти будеш оце там якісь ці маленькі передачки збирати? Я тобі привезу, будеш собі мати своє. Кажу: чекай, бо в мене ще нема приміщення. Я почала шукати приміщення. От волонтери Поділля мене приютили, і ми разом з ними так тут тепер все це робимо. І дали мені цю кімнатку, і тут от все почалося з цих коробок з Тернополя. Потім приїхала там гуманітарна допомога з Польщі, бус з продуктами. І вже цей куток був зайнятий. А потім почалося, люди почали присилати дуже багато одягу, дуже багато. А потім просто там, в нас є це, ми вам дамо, а в нас є те, а є те, вам треба. І ці підгузки, і це все. І зараз, слава Богу, я сподіваюся, що мої родини не мають потреби ні в чому, що ми їм закриваємо все в повній мірі. Наші діти всі підготовлені до нового навчального року, наплічники, там ці рюкзачки, канцелярія, зошити, книжечки, все куплено повністю. Іграшки в наших дітей є, вдітися, взутися є. Обігрівачі ми зараз на опалювальний сезон закупили, будемо розсилати. Ще там треба трошки докупити, бо я чула, що будуть, можливо, перебої з централізованим опаленням. Ми подумали про це зараз. Є невеличка така сума грошей, яка постійно поповнюється також донатами. І я на ці гроші щомісяця намагаюся скидати родинам гроші. Там на комуналку їм чи на що, я не знаю, я не запитую, це не моя справа. І всім, кому можна, я також даю їхні картки. Так само ми то лікуємо зуби, то купуємо лінзи дороговартісні, там по 17 тисяч, по 15 тисяч, от такі, то купуємо дивани. І я дуже рада, що в мене є ця можливість робити такі дороговартісні і покупки, і лікування. І це все виключно за донати. А як ви знаходите ці родини? Ви кажете, їх 24. 24. Як вони вас знаходять? Ви їх як знаходите? Тепер вже трошки і мене, але все спочатку шукала їх я, це правда. Я просто якось в один прекрасний день прокинулася і зрозуміла, що... Я не знаю, як так сталося, але я подумала про те, що я в своїй хаті. У мене є друзі, родичі, я нікуди не переїхала. Я от маю тут зарплату чоловіка, я маю за що жити. Там останню, яку виплатили, добре. Це травень місяць. А за що живе жінка, яка, наприклад, в лютому в неї загинув чоловік, в березні, їй виплатили зарплату, вона була невелика, він не встиг ще там заробити. А якщо в них якісь кредити? А якщо вони переселенці? А якщо? І до мене почало доходити, що є жінки, яким просто нема за що зараз жити. От вона, наприклад, я думаю, от садочки закриті, да? Я не можу там дитину завести в садок, я не йду на роботу. А вона як? Хтось ця уявна жінка. І я жахнулася.
Я написала в патронатній групі нашій, де ми азовські родини перебуваємо, родини загиблих героїв, що, типу, там, я можу допомогти, наприклад, одягом, побутовою хімією і там, не знаю, там, ще там чимось продуктами, наприклад, напишіть мені. І в цей день до мене звернулися 4 родини азовських, і от все з них почалось. І потім я періодично цей пост поновлювала, і ще деякі родини списувалися, а потім там мені почали писати, що Тамара, в неї загинув чоловік, вона може до тебе звернутись. Або кажу, так, звісно, хай пише мені. Або там, добрий день, в мене там загинув чоловік, зник безвісті, там, чи сказали, що загинув, а папірець прийшов, що зник безвісті. Я допомагаю всім, кому я можу допомогти. І зараз навіть до нас долучилася, вона зараз в Хмельницькому, ця дівчина, вона дружина полу азовця. Вона, слава Богу, не в нашій категорії, вона не вдова, і ми сподіваємося, що все буде добре, ми всі його чекаємо. Але ми її взяли до свого гурту, ми всі одна велика родина. Зараз не час якось ділитися, і якщо ти маєш можливість допомогти, бери і допомагай, все. І не питай, там, треба, не треба, там далі розберуться. І в нас є сестра загиблого азовця, хоча це ніби якби не пряма, ну, типу, його родина, але вона теж втратила рідну людину. І всім треба триматися купи. В цьому є єдність, і це зараз це не просто родини, яким я допомагаю, це моя сім'я. І ми всі одна велика родина, і є ті, кого я не бачила ніколи. Вони там хтось в Чернігові, хтось в Стрию, хтось в Києві. Але я за всіх за них переживаю. Я намагаюся про них дбати, от так, як дбали би про них їх чоловіки. Не просто там стандартний якийсь там коробка раз на місяць. Ми постійно збираємо потреби. І я розумію, що це не замінить тата, чи брата, чи сина, але це подарує хоча б от таку малесеньку крапельку тої родинності, яку вони втратили. Вони втратили домівку і вони втратили рідну людину. Це найдорожче, що може бути. От твоя... Твій дім, твоє почуття дому, відчуття. І це теж ніколи вже не вернеться. Це неможливо відбудувати. Так, давайте ж тим, хто подивиться нашу розмову, наголосимо на тому і скажемо, де можна знайти реквізити і інші дані, щоб можна було долучитися до допомоги таким сім'ям. В мене є 2 сторінки в Інстаграм і Фейсбук. Я і там Тамара Яніна. І там, ну, прямо на Інстаграмі, то в шапці профілю є ці всі реквізити, і PayPal, і там є єврова картка, і гривнева конкретно для родин загиблих. Якщо хтось, наприклад, хоче якісь допомогти конкретній родині, я без питань даю картку тої родини, адресу, там, потреби в нас і таке. Взагалі я з цього починала, я сама нічого не збирала. Я просто давала потреби конкретної родини, опис цієї родини, і люди відправляли собі, вже просто закривали потреби. Це дуже, ну, класний досвід. В Фейсбуці зараз менше постів про родин, більше про якби такі от потреби. Але якщо хтось хоче конкретно якійсь родині допомогти, без питань, можна я надаю всю інформацію. Так. Це, ну, фактично так, весь зв'язок через мене і зі мною. Ось. І в нас є в Телеграмі своя маленька група «Допомога родинам героїв». Там от суто цих 24 родини, яких от, ну, з моєю ми зібрали. І там збираються потреби, дається відповідь, там, а це психологічна допомога, а тут відпочинок. А от ми, до речі, їздили відпочивати так само. Ну, це не я організовувала, але ми родинами, якби, через благодійний фонд їздили відпочивати. Тобто ми намагаємося, ну, комплексно їх забезпечити всім, чим тільки можна. Супер, дуже крута ідея. Тамара, ви сьогодні, бачимо, активна жінка, ви активно волонтерите, хоча я знаю, що ви це слово не любите, коли вас, вас кажуть волонтерка. Ви активна у соцмережах, чи ви завжди такою були? Яка ви за темпераментом? Ну, в соцмережах я так завжди була активна, просто теми протягом життя мінялися. То я продавала сорочки, то я збирала сорочки, то я багато приймала участь у фотопроєктах різноманітних. А зараз так от сталося, що так, я волонтерка. По-другому не можна це назвати, але я називаю це моєю діяльністю. Я опікуюся родинами загиблих героїв. І в цьому зараз полягає вся моя діяльність. Раніше, ну, не волонтерила, щоб от прям
ну, це займало так багато часу. Я завжди щось комусь робила, для когось якісь там певні речі допомагала, але щоб це було на постійній основі, то такого не було. От минулого року я опікувалася дітками, які залишилися круглими сиротами. Це була дуже близька мені родина, і там помер тато, і через півроку померла мама, і лишилось 5 дітей. І найстарший з них було 14 років. То я коли ще продавала ці свої старовинні речі, всі весь свій заробіток я відправляла цим дітям. І таким чином, там теж щось 2-3 місяці, я так, ну, напевне, проволонтерила. Але я ніколи це не називаю словом волонтерство. Це те, що стосується мене. Просто я так хочу, я так собі роблю. Угу. Можу запитати про вашу цю колекцію старовинних речей. Давно ви цим займаєтеся? Що є у вашій колекції? Ви кажете, продавали раніше, чи зараз цим займаєтеся? Так, ну, не знаю, чи це давно, чи не давно. Це 11 років. Хтось просто і по 20, і по 30 років збирає. Але якраз з 28 серпня 2011 року я почала їх збирати, тому що я купила свої перші старовинні речі на фестивалі в Тернополі. Я дуже прекрасно пам'ятаю цей день і це своє захоплення і захват, як я побачила ці речі. І відтоді я почала потихеньку підзбирувати. І кількість сорочок завжди змінювалася протягом часу, протягом цих років. Це лише сорочка? Ні, це не тільки сорочки, це сорочки, прикраси, ну, різні оці намиста, вінки в мене є, потім стегновий одяг, це те, що одягається, там обгортки, запаски, спідниці, ось таке, це крайки, тобто пояси, хустки, потім різні камізельки, горсики, жилетки, це нагрудний одяг. Верхній одяг, типу юбки, кожухи, ось таке. У мене десь близько десь від 40 до 50 сорочок, я вже точно не пам'ятаю, бо щось там перепродавалося, щось дарувалося, щось віддавалося, щось знов докуповувалося. І так, ну, це рахується невелика колекція, там в порівнянні з такими більш масштабними колекціонерами, але це така моя любов, це мені гріє душу. Ще в мене дуже багато вишивок, типу рушники, серветочки, доріжки. Ось таке, це мені багато людей також просто віддавали, щоб я це берегла, бо вони знають, що я це люблю. І не все купувалося, щось там з моєї родини, якісь вишивки. Я так в цьому кохаюся. Ви завжди такою були, цей патріотизм у вас? Чи він прокинувся якось згодом? Ні, в такому форматі не завжди. Але мене завжди чомусь з дитинства вабила культура народне, національне. От мені це подобалось. Я взагалі з родини, в якій це все не культивувалося і не плекалося. В мене немає там, я не вишивальниця в третьому поколінні, там в нас ніколи не висів Шевченко підручником. Звичайна стандартна родина, яка ну, мала вплив радянського виховання. Але так сталося вже в більш свідомому віці, коли я десь на третьому курсі університету вступила до лав Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І якось так я з ними почала їздити на табори, на різні акції, там всі націоналісти, і мені цей світ почав більше відкриватися. І потім вже, коли я купила свої перші сорочки, вже воно пішло далі. Там, і захотілося навчитися малювати, писанки писати, потім ляльку-мотанку мотати, а потім ще треба там, не знаю, а пісні народні, ще ходила в Ладовиці співати до Ірини Григорівни Телюх. І так якось воно все в сукупності оце доліплювалося до мене, і так і сформувалася зараз та Тамара Яніна, яка є. Я дякую вам, Тамаро, за розмову відверто таку зі мною. Навзаєм. Хочу сказати, що я надзвичайно вами пишаюся, як жінкою, ви просто героїня так, з великої літери. І дякую вам і вашому чоловікові за все. Це дуже цінно і взагалі, я ж кажу, він герой і ви героїня, це 100%. Це буде Україна. Обов'язково.